вітаю! Ви продовжуєте свій день із телеканалом «Відкритий». Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події на цю годину дивіться просто зараз. 1760 нових ковід-хворих виявили на Дніпропетровщині. Область – регіон-лідер за кількістю нових заражених за добу. Колишній будинок міської управи, обласна філармонія і Криворізький центр дитячої та юнацької творчості. До програми «Велика реставрація» потрапили три пам'ятки регіону. Обробляють рослини та перевіряють систему поливу. Зони відпочинку Дніпра готують до зими. Переможці національного етапу міжнародного кулінарного конкурсу двох дніпровських кухарів визнали найкращими в Україні. Про це та інше більш детально. Нервування пасажирів та навіть звільнення водіїв. Вже тиждень, як шофери громадського транспорту ковтають заспокійливе, а пасажири змушені виходити з дому раніше, аби вчасно потрапити на роботу або у справах. Як дніпряни дають собі раду в період транспортного колапсу, журналісти «Відкритого» вийшли на зупинки ввечері та зранку. Центр міста, 18.00, час пік. Дніпро живе в умовах червоної зони карантину вже тиждень. У маршрутки пускають лише в масках та за кількістю місць. Тобто, як раніше, до транспорту не набитись, наче з мішка висипано. Через це довжелезні черги. 17.40. Зупинка 121-ї маршрутки в середмісті. Черга десь людей 40. На 121-й зазвичай така черга і була. Ну, єдине, що беру тільки сидячих, тому більше часу приходиться стояти в черзі. Не скільки їдеш, скільки стоїш в черзі. Коли полчаса, коли 40 хвилин. Та за 20 хвилин черга збільшується вдвічі, її хвіст тягнеться на кілька десятків метрів. Черги і на 88-й автобус. Тут деякі пасажири кажуть, після запровадження обмежень вистачило кілька днів, аби змиритись. Не критично, скажу, не так, щоб не смертельно. Але є й такі, кому доводиться змінювати маршрут, аби дістатися додому. Інші розраховують лише на свої ноги. Я не чекав, я пішов пішком. Чекати було гораздо довше, ніж пройти пішком. Далеко йти? На лівий берег. Та є й ті, що ладні стояти в черзі довше, ніж йти пішки. Живу на Ладанцова, за мостом. Работаю от здесь, в центрі. Я стою по 45 по часу, щоб переїхати просто мост. Добиратися з роботи, що утром на роботу. По 3 часа, по 2. Ну а як? Ну до введення того нормально більш-менш добирається на роботу. Хоч і повний автобус. Люди не витримують і часом у салоні маршруток вирують пристрасті. Час пік ругаються, звісно. Всі йдуть на роботу, ви теж саме. Сложно це саме, ну так нормально. Їздимо, працюємо. І ранкові рейси містом не без сюрпризів. Яка ситуація зранку у Дніпрі, чи є транспортні колапси і чи встигають люди на роботу? На годиннику 8-ма, район Тополя, транспортного колапсу не бачимо. У тролейбусах пасажири суворо по місцях і в масках. А от водії маршруток грішать, подекуди беруть і стоячих. Восьма 30, зупинка біля ТРЦ. Пасажири й водії усі в масках, проте часто густо транспорт забитий вщент. Пані Наталя на роботу щоденно добирається двома маршрутками. Останній тиждень вчасно не встигає, бо каже, стоячи не беруть. Стоячих не беруть 100%. Уже кілька днів, ну от після постановлення кілька днів. В будь-якому випадку треба виходити пораніше. Як виходить? Пораніше в будь-якому випадку. Не вдалося сісти на маршрутку і Анатолію Олександровичу. Каже, як їхати зараз кудись у справах, то одна морока. З перемінним успіхом, да. Коли, як? Да, звісно, хуже стало, коли этот карантин, или як його назвати. Розанні Гетьман теж не пощастило. Водій і її не взяв. Бо місць для сидіння жодного, а стоячи не можна. Треба маршрутки, щоб більше ходили. Тому що так не доїдеш. Або пішки йти. Було раз, йшла пішки, тому що ніхто не взяв. Ходити, я буваю на машині їздю, а буваю на маршрутці, коли я. Ну, тяжко з маршрутками. Туди і обратно – це жах просто. Уже 9-та – тупик маршруток на Панікахи. Водій Юрій Степанович у перерві між рейсами розповідає, за чверть століття роботи таке було тільки минулого карантину. Ліс рука, що їду. Заходять, я останавлююсь, глушу, говорю, я не поїду, поки не освободять автомобіль.
Ну, а другі пасажири психують вже, говорять. Нам треба їхати, виходити. Ну, так як-то. Ну, в общем, головна боль. Это маски требуємо у пасажирів, кажеш. Ну, я сам боюсь заразитися. У нас фірма приказали не брати стоячих і все. На кінцевій зупинці в салонах пасажирів можна порахувати по пальцях. Я просто попала, що є сидячі місця. Как бы добираться надо автомобілем, поэтому мені трудно сказати. А от водійка тролейбусу ділиться. Те, що беруть не всіх, людей дратує. Щоб були тільки по місцях, за цим слідкує через дзеркало у салоні. Уже тиждень відчиняє тільки передні двері. Усі спішать. Нюанси бувають різні. І скандали, і прокльони, і все, що угодно в наш адрес йде. Ну, не ми ж це придумали. Как бы карантин, є карантин, треба соблюдати. Тогда бы вот пенсионеры, которым некуда спешить, да, они бы ехали уже в определенное время. И тем, кому на работу, естественно, они бы успевали, сели бы и места были бы. Зараз у Дніпрі працюють 13 автопідприємств. Там підрахували, кожне з них щодня збиткує у середньому до 40 тисяч гривень. Та й водії не витримують, звільняються. А це значить, на маршрутах кількість транспорту меншитиме. Лише за перший червоний тиждень один з перевізників Дніпра втратив 7% водіїв. Очень большая серйозна проблема, за которой также водители не хотят выезжать на линию. Доходит дело до, извиняюсь выражение, до мордобоя, то есть даже есть такие случаи, когда на водителя там нападали с кулаками. Ну, а это, понятное дело, никому не понравится. Мало того, что водитель подвергается на сегодняшний день повышенному риску, когда он перевозит в период ковида, он перевозит и 200, и 250, и некоторые, может, и до 300 пассажиров в день. То есть это 300 контактів, люди зайшли, вийшли. Аби хоч якось послабити транспортний колапс, в Дніпрі останніми днями на дороги випустили додатково півсотні маршруток та 13 тролейбусів. По деяким маршрутам, особливо по тим, які проходять через крупні промислові підприємства, кількість автобусів вона збільшена. Наприклад, по маршруту номер 38, по маршруту номер 43, по маршрутам, які пересуваються з житлового масиву Парус, Покровський та Красний Камінь, кількість автобусів збільшена, але ми розуміємо, що цього недостатньо. Тобто є економічні показники, які не дають використовувати більшу кількість автобусів. Скільки ще триватимуть такі умови перевезень, невідомо. А щоб убезпечити себе від запізнень та багатогодинної поїздки громадським транспортом, є альтернатива. Лада Донець, Олександр Тущенко, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Через коронавірус українців стало менше на 734. В Україні зафіксували рекордну смертність з початку пандемії. Загалом хворобу діагностували в понад 19 тисяч людей. Ушпиталили практично 3 тисячі пацієнтів. У МОЗ повідомляють, що тиждень їхня кількість зростає на понад 20%. Переважна більшість – нещеплені. Крім того, кожні 2-3 тижні кількість ковід-заражених в Україні подвоюється. Відсьогодні червоний рівень епіднебезпеки запровадили в Рівненській та Миколаївській областях. Відтак, у червоній зоні карантину третина регіонів. Проте вже незабаром зона може розширитися і охопити половину країни. Ситуація із кількістю госпіталізованих набирає загрозливих обертів. У деяких областях показник заповненості ліжок, які дозволяють проводити кисневу терапію, досягає вже 80%. Йдеться про Донецьку і Запорізьку область. Загалом, по країні показник завантаженості ліжок з киснем, призначених для хворих на COVID-19, складає 66%. 1760 нових ковід-хворих виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Область – лідер серед інших регіонів за кількістю заражених. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Павлограді, Кривому Розі, Нікополі та Синельниковому. 92% госпіталізованих не мають жодного щеплення. Сьогодні у госпітальних базах до кисню підключені понад 6 тисяч ковідних ліжок. Їх завантаженість – 75,5%. Загалом в області майже 25 тисяч хворих на корону. Більшість лікуються амбулаторно. У стаціонарах майже 4 тисячі пацієнтів, багато тяжких із ускладненнями. Зокрема, у лікарні імені Мечникова, куди доправляють найтяжчих недужих з усієї області, у ковід-відділеннях 175 хворих, 25 у реанімації. Ковід починається з нежиті, закінчується розвалом всього організму. Деякі пацієнти одержали разом з ковідом нефрит,
міокардит, запалення мозку. 80% наших пацієнтів, вони повинні лікуватись далі. Бачимо, що після ковіду, ще під час ковіду виникають інфаркти, аритмії та інші ускладнення. Кожний п'ятий хворий після важкого ковіду доходить до апарату гемодіалізу. Зелене світло на дитячу вакцинацію. УМОЗ дозволили щепити від ковіду підлітків від 12 до 17 років. Це можна буде зробити тільки вакциною Комірнаті від Pfizer. Вводитимуть дві дози з інтервалом 21-28 діб. Імунізація дітей Pfizer протипоказана, якщо є алергічна реакція на один із компонентів препарату. Понад 100 спікерів збере Міжнародний економічний форум. Він відбудеться у Дніпрі 18 та 19 листопада. Учасники із різних країн світу проведуть більш ніж 30 дискусій, круглих столів, конференцій, семінарів, лекцій та воркшопів. Говоритимуть про зростання економіки після пандемії, екологію, стратегію бізнесу, світові торгові тренди, роль жінок у бізнесі, трансформацію індустріальних міст та розвиток туризму. Окрім цього, спілка українських підприємців презентує національне дослідження ефективності економічних реформ. Фахівці матимуть можливість поспілкуватися з колегами з Євросоюзу, Туреччини, США, Канади. Участь у форумі безкоштовна. Аби приєднатися, потрібно зареєструватися на сайті облдержадміністрації. Передбачена й онлайн-трансляція. Ми будемо говорити про великі стратегічні речі для України, для регіону, для світу, бо світ стикається з викликами, пов'язаними з ковідом, пов'язаними з глобальними змінами в економіці, пов'язаними з діджиталізацією, і всі ці історії будуть відображені в перший день форуму. Другий день форуму буде більш практичним, він буде присвячений проблемам бізнесу, які є у Дніпропетровському регіоні. Цей форум буде проходити в умовах пандемії, будуть безпрецедентні заходи безпеки. Всі відвідувачі, лектори, учасники цього заходу повинні мати сертифікати про повну ковід-вакцинацію, а також у разі відсутності ПЛР-тести. І також хочу наголосити, що кількість учасників може бути обмеженою. Випробувати свої сили в інтелектуальному конкурсі та позмагатися за звання кращого знавця рідної мови. На старті прийом заявок на другий всеукраїнський відкритий марафон імені Петра Яцика. До змагань можуть приєднатися учні 3-11 класів, профтехів, студенти вишів. Усе, що для цього потрібно – подати заявку та зареєструватися на платформі Human. Дедлайн – 31 жовтня. Конкурс у 4 етапи. Усе онлайн. Учасники, які успішно їх пройдуть, отримують сертифікати, а ті, хто набере найбільшу кількість балів – дипломи. Завдання марафону розробила творча група вчителів та викладачів української мови. На її чолі – відомий лінгвіст, доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Учаснику надходить на електронну пошту інформація про те, коли, в які дні будуть проведені ось ці етапи, посилання, знову ж таки, на платформу Human, де будуть вони розміщуватись. Учень заходить на цю платформу і там онлайн, в дистанційному режимі, виконує завдання. Все абсолютно збігається з програмою, з освітньою програмою, тому усі завдання доступні для дитячого сприйняття, все це вони вчили. Обласна філармонія імені Когана, корпус фахового коледжу на проспекті Яворницького у Дніпрі і Центр дитячої та юнацької творчості Металургійного району у Кривому Розі. Три пам'ятки культури Дніпропетровщини увійшли до програми «Велика реставрація». Найстарша серед пам'яток – будинок міської управи. Зараз це корпус мистецько-художнього коледжу. Будівлю звели у стилі віденського ренесансу на початку ХХ століття. На той час вона була одна з найвищих у місті. Три поверхи увінчували 6 веж, вони збереглися й донині. Будинок обласної філармонії звели у 1913-му. На той час це була грандіозна споруда, яка вважалася хмарочосом. Це унікальна для України та світу пам'ятка, виконана у стилі модерн. Фасад з округлими формами і високими вузькими вікнами. Загалом у переліку об'єктів, обраних для реконструкції, 26 споруд із різних областей країни.
Легендарна «Катюша» отримає нове життя. У Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького бойову машину тимчасово демонтували і розібрали на частини. Усе через оновлення зали історії Другої світової. На переконання істориків, експонат радянських часів на сьогодні не відповідає новій концепції музею. Крім цього, розміри автівки не дозволяють вписати в історію зали чимало нових сюжетів, які замовчувалися за часів тоталітарного режиму. Проте БМ-13 «Катюша» збережуть. Експонат планують розмістити поруч у діорамі «Битва за Дніпро». Експонат був розібраний без пошкоджень. Експонат не був зруйнований. Він розібраний на складові конструктивні частини механічним способом. Так само потім він буде зібраний тими самими фахівцями. Історична наука не стоїть на місці. Історична наука заповнює білі плями, які існували в радянському наративі. У нас з'явилося багато нових сюжетів. Тут потрібно чітко обирати, що ми хочемо бачити. В принципі, в залі ми хочемо бачити похідні групи ОУН, або ми хочемо бачити велику потужну «Катюшу» БМ-13. Ми хочемо бачити правду війни очима військовополонених, або це все ще БМ-13. Нам цікава доля дітей у вихорі війни, або це все ще та сама БМ-13. Найкращі повари України у Дніпрі. Це шеф-повар одного з міських ресторанів Вадим Захаров та його су-шеф Дмитро Гапон. Хлопці посіли друге місце на національному відборі престижного міжнародного конкурсу «Bocuse d'Or». Дніпровська команда обійшла майже 80 учасників. Випередити не змогли лише Максима Приходька зі Львова. Він тепер представлятиме Україну у фіналі конкурсу в Будапешті, змагаючись із 23 кулінарами зі всього світу. Як змінилося життя переможців української частини конкурсу – далі у сюжеті. Самым сложным, я думаю, это решиться и пойти. Потому что конкурс непростой, это самый сложный конкурс в мире кулинарный. Приготувати м'ясну та рибну страви. Кожну по 12 порцій за 5,5 годин. На тарілках має бути не проста їжа, а креативна і смачна. Таке завдання конкурсу. Дніпровська команда кухарів Вадим Захаров та Дмитро Гапон впоралися з цим блискуче. Рибу ми готували рулетом. Це було філе без кожи. Внутрі зробили начинку із рапанів. Вона теж багатокомпонентна, там свій определенний вкус. І рибу покривали крамблом із хрустящих елементів, зелені і лобстера. Потім гарніри. Один із гарнірів на рибу – це була панакота, яка состояла із трьох слоїв. Нижній слой був сирний, середній слой був з соком юзу і бузини, і верхній слой був, напомню, щавель. Хлопці зізнаються, найскладніше було вкластися у 5 годин. Щоб встигати, перед конкурсом місяць тренувалися. Кажуть, вдень працювали, а вночі вчилися готувати рибні та м'ясні страви на 24 порції за 5 годин. Так провели 4 ночі. Та всього передбачити, кажуть, неможливо. Була утеряна форма, наприклад, для тарталіки. І прийшлося закручуватися, вирізати щось похожого діаметра. Справились. У меня рыба чуть не распалась. Я готовый уже рулет целый, должен был порезать на 6 частей каждый. И я беру его в руки, начинаю резать, она под ножом просто начинает расслаиваться. И в этот момент я обливаюсь холодным потом. Но, к счастью, все нормально. Все уцелело, все 12 кусочков были ровными. До того ж, говорять повари, журі прискіпувалося до найменших дрібниць. Розділив м'ясо, у мене маленький кусочок жила відлетів просто і застряв на столі, на краю. І проходив один із членів журі, посмотрів, достав телефон, сфотографував і пішов далі. Я в цей момент, звісно, покраснів, побліднів. Хлопці працюють в одному із дніпровських ресторанів у середмісті. Вадим кухарює 12 років, Дмитро – 2. Говорять, у їхньому закладі немає звичних страв, бо до кожної вони додали свою родзинку. Багато додають жовток яєчний, а тут ми його, як сказати, завялили, тобто соль, сахар,
он стал вяленым, и мы его вот так натираем для подачи. И это и эффект добавляет, и, собственно, вкус свой тоже. Самі ж кажуть, полюбляють вуличну їжу, особливо шаурму. Вадим і Дмитро планують ще раз спробувати удачу на найпрестижнішому конкурсі кухарів і перемогти, щоб представляти Україну та її кулінарні традиції у Європі. Та відбір буде за 2 роки. А поки що Дмитро збирається довчитися у вишій на факультеті харчових технологій та стати шеф-поваром. А Вадим мріє відкрити свій ресторан, де готуватиме унікальні страви з українських продуктів за авторськими рецептами. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Домашнє фіаско. Футболісти Магдалинівського ВПК «Агро» на стадіоні «Метеор» поступилися команді «Гірник Спорт» із горішніх Плавнів Полтавської області. Рахунок матчу 2-1 на користь гостей. Для підопічних Олександра Грицая ця поразка стала третьою поспіль у першій лізі чемпіонату України. За ходом поєдинку стежив наш В'ячеслав Куліш. Стартові хвилини матчу були за господарями. Футболісти ВПК «Агро» володіли ігровою ініціативою, але так і не змогли трансформувати її в голи. У людей один удар, перший тайм, суворий гол. Ми створюємо, намагаємося, атакуємо. Не знаю, м'яч туди не летить. Ми на цьому акцент ставимо, що потрібно забивати свої моменти і не давати супернику реалізувати свої. Не забиваєш ти, забивай тобі. Такий футбольний закон спрацював і в цьому поєдинку. Тож на перерву команди пішли із мінімальним рахунком 1-0 на користь гірника спорту. Перший тайм у нас не вийшло, але повезло, що забили гол. Тому, можна сказати, перший тайм може внести актив як по результату, але не по ігрі. У другому таймі на футбольному полі точилася гостра гра на зустрічних курсах. Гольових моментів вистачало поблизу воріт обох колективів. Проте суперники лише обмінялися забитими голами. На більше не вистачило ані сил, ані часу. Утім, 2-1 – перемога гостей. В перериві поговорили. Перестроились немного в плане агрессии в атаке. И пошли моменты, комбинационная игра начала получаться. Хорошо за мячи цеплялись мы. Забили второй мяч. И вроде бы уже как и преимущество у нас. И моменты не забиваем, не забиваем. Соперник забил. И валидольную концовку сами себе придумали. Ну, хорошо, что выставили. Нельзя пускать руки. Надо верить в команду. Надо быть одним коллективом в первую очередь. И выходить, и забирать очки, добывать победы, забивать голы. Після 15-го туру українського чемпіонату першої ліги ВПК «Агро» залишається на передостанній сходинці. Реабілітуватися після третьої поспіль поразки команда з Магдалинівки зможе 31 жовтня. Цього дня вона вдома прийматиме футбольний клуб «Кремінь» із Кременчуку. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Обробляють та підв'язують дерева, консервують систему автоматичного поливу. Паркове господарство Дніпра готується до сезону холодів. Крім того, фахівці перевіряють готовність снігоприбиральної техніки та кількість суміші, потрібної для обробки шляхів. Підготовчі роботи у парку Писаржевського інспектувала і наша Вікторія Вахрушина. Стопчик термометра опустився, а отже час готуватися до зими. У парку Писаржевського, де понад 30 зон систем поливу, комунальники продувають труби, аби взимку їх не розірвало. На даний момент ми робимо слив води, консервація на зиму. І будемо зжатим повітрям видавлювати воду, залишившуюся воду із системи поливу. До зимівки готують зелені насадження. На території парку Писаржевського 350 туй та 3 сосни, а ще хризантеми та лаванда. Перед холодами комунальники обробляють дерева спеціальним розчином та одобрюють, а квіти незабаром вкриють агроволокном. В першу чергу ми проводимо укривання многолітників, непосередньо хризантеми і лаванди, але це ми зробимо трохи пізніше, коли температура трохи буде нижче, і ми її укроємо агроволокном. Садівниця Марина Іванова підв'язує зелені туї у парку. Об'єм роботи, каже, великий, але впоратись мають за кілька днів. Удобрення – це був фунгіцид від вредителей, щоб не заводилися всякі вредителі хвойників. А сітка ми підв'язували для того, щоб воно тримало свою форму. Удобрення спеціально для осені, щоб хвоя зберігала свій зелений цвіт, не жовтіла, щоб добре формувалася за зиму корнева система.
Парк – це не тільки зона прогулянок, а й частина насиченого трафіка пересування дніпрян. Тому комунальники дбають про снігоочисну техніку та посипний матеріал. Комунальне підприємство «Міська інфраструктура» займається підготовкою зимової техніки, яка потрібна для прибирання снігу. Сьогодні також ми повідомляємо про те, що в нас закуплено посипний матеріал. Це в розмірі десь 130 тонн піску та 55 тонн відсіву, який ми будемо посипати в парку. Загалом у Дніпрі за тиждень планують підготувати до зимового сезону сквери Амурський та Івана Старого та парк «Зелений гай». Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Фіолетові, жовті, помаранчеві, білі й рожеві. Бо сад Дніпра палахкотить різнобарв'ям. То квітнуть хризантеми й айстри. Дрібноквіткові сорти, кажуть, у ботсаду тішать красою довго. Вони розпускаються наприкінці літа, на початку осені та палають до морозів. Маленькі квіточки більш стійкі, ніж великі. Загалом у ботсаду майже 40 видів хризантем. Тут їх вирощують не перший рік. Побачити цю красу на власні очі та насолодитися квітковим ароматом відвідувачі ботсаду можуть у будні з 8 до 15. Сорт Green Orange, це Tricky White, це у нас сонечко, це в нас космічна хризантема, це сонячний зайчик. Це всі хризантеми, які тут є в даний момент. Вони квітуть майже одночасно. Ну, ці дрібноквіткові хризантеми, звичайно, китайські сорти, вони більш стійкі і не потребують особливих умов. Тобто їх може в деяких випадках доводиться прикуповувати. Але з іншого боку, в нас існує ціла колекція, яка не прикуповується вже котрий рік, нібито тримається. На цю годину це остання інформація. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте в соцмережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та на все добре!